Книга восьма. Кладовища приймають те, що їм дають. Розділ перший. Де розповідається про те, як увійти в монастир. Ось у цей монастир і впав з неба, як сказав Фошлеван, Жан Вальжан. Він переліз через мур, який виходив на вулицю Полонсо. Ангельські голоси, що їх він чув серед ночі, були голоси черниць, які співали утренню, зала, що її він невиразно бачив у темряві. Була церква. Простягнений на землі привид була сестра, яка відбувала покутування, бубонець, звук якого так вразив його, був бубонцем садівника, прив'язаним до коліна дядька Фошлевана. Уклавши козету спати, жан вальжан з фошлеваном, сидячи проти груби, де горів жаркий вогонь, повечеряли склянкою вина та куском сиру. А потім лягли кожен на оберемок соломи, бо єдине в хатині ліжко зайняте було козетою. Перед тим як закрити очі, Жан Вальжан промовив Тепер я мушу лишитися тут. Ці слова цілу ніч не давали спокою Фошлеванові. Правду сказати, обоє вони не спали жодної хвилини. Жан Вальжан, почуваючи себе викритим. І, знаючи, що Жавер натрапив на його слід, розумів, що вони з козетою загинуть, коли повернуться до Парижа. Новим поривом вітру його закинуло в цей монастир, і Жан Вальжан думав тільки про те, щоб залишитися в ньому. В його скрутному становищі цей монастир був одночасно і найнебезпечнішим, і найнадійнішим місцем. Найнебезпечнішим тому, що туди не мав права увіходити жоден чоловік і, викритому там Жанові Вальжану, була звідти єдина дорога до тюрми. Найнадійнішим же місцем був він тому, що, якби жанові Вальжану пощастило оселитися в ньому, то хто шукав би його тут? Жити там, де життя неможливе, в цьому був порятунок. Сушив собі голову й фошлеван. Спочатку він сказав собі, що не розуміє нічого, як при таких мурах міг опинитися тут пан Матлен, через стіни монастиря не перелізеш, як він потрапив сюди з дитиною. На прямовистий мур з дитиною в руках не здерешся. Хто така ця дитина? Звідки вона взялася? Відтоді, як Фошлеван оселився в монастирі, він ніколи не чув про монтрель. І не знав про події в ньому. Батько Мадлен тримався так, що його не можна було розпитувати, та й Фошлеван казав собі, що святих не розпитують для нього пан Мадлен зберігав увесь свій престиж з деяких його слів садівник зробив висновок, що пан Мадлен, можливо, збанкрутував або ж заплутався в якусь політичну справу і ховається. Останнє було до смаку Фошлеванові, бо як і багато наших селян з півночі він здавна був бонапартистом. Ховаючись, пан Мадлен знайшов собі притулок у монастирі і, ясна річ, хотів тут залишатися, але нез'ясовним для Фошлевана питанням, до якого старий раз у раз повертався і яким морочив собі голову, було те, яким способом опинився пан Мадлен тут. Та ще й з цією малою. Фошлеван бачив їх, торкався до них, розмовляв з ними і не вірив собі. В хатину фошлевана вступило незрозуміле Фошлеван плутався в гадках. Ясно для нього було лише одне пан Мадлен урятував мені життя цього було досить, щоб фошлеван ухвалив для себе певне рішення. Тепер Моя черга, сказав він собі і додав. Пан Мадлен не думав стільки, коли треба було лізти під віз і витягати мене. Отож він вирішив, що врятує пана Мадлена. Самому собі він, проте, поставив кілька запитань і сам дав на них відповіді Чи врятував би я його після того, що він зробив для мене, якби він був злодій. Все ж таки врятував би. А якби він був убивцею? все ж таки врятував би. А чи рятуватиме його, коли він свята людина? Все ж таки. Але допомогти йому залишитися у монастирі яка задача? Фошлеван не відступив і перед такою майже нездійсненною спробою цей бідний пікардійський селянин мав єдину драбину – свою відданість, щире бажання і трохи старого селянського лукавства. Яке на цей раз мусило служити великодушним намірам, і з цією драбиною він хотів спробувати перелізти через всі монастирські перепони і кручі статуту святого Бенедикта. Дядько Фошлеван, який все життя своє прожив егоїстом, тепер старий, хворий, кривий, без жодних інтересів у світі, знайшов собі втіху в тому, щоб бути вдячним. І, побачивши можливість зробити добре діло, кинувся на нього так, як кинулася б умираюча людина на склянку гарного вина, якого ніколи не куштувала. Можна додати, що повітря, яким він багато років дихав у монастирі, знищило в ньому його особистість, і нарешті викликало в ньому потребу зробити якесь добре діло. Отож, він вирішив принести себе в жертву панові Мадлену. Ми тільки но назвали його бідним пікардійським селянином характеристика вірна, але не повна. В цьому місці нашої історії корисно було б познайомитися трохи ближче з дядьком Фошлеваном. Він був селянин, але був колись сільським нотарем, що додало причепливості його лукавству і проникливості його наївності. Зазнавши з різних причин невдачі в цій спеціальності, він з сільського нотаря зробився візником і робітником, але незважаючи на удари батогом та лайки, потрібні, здається, для коней, в ньому залишилося дещо від нотаря у нього був природний розум, він говорив правильною мовою, він умів вести бесіди, що рідко трапляється в селі, і селяни казали про нього. Він говорить майже як пан у капелюсі? Фошлеван справді належав до тих, кого зухвалий і легковажний словник останнього сторіччя назвав півбуржуа, півмугир, а метафори, що їх вживали замки, говорячи про хатини, заводили до категорії полупанків трохи селюк, трохи городянин, ні риба, ні м'ясо. Хоч яким тяжким спробам. Піддавала його доля, попомучивши цю стару душу, але Фошлеван залишався людиною першого безпосереднього пориву, прекрасна прикмета, яка не дозволяє стати дуже поганим його вади та хиби, а він таки мав їх були поверхові, взагалі ж образ його вигравав, коли придивитися ближче на його старому обличчі не було неприємних зморщок на лобі. Які свідчать про злостивість або дурість. Коли на світанку, багато передумавши вночі, дядько Фошлеван розплющив очі, він побачив пана Мадлена, який сидів на своїй соломі і дивився на сплячу козету. Фошлеван сів і собі. А як же війдете ви сюди? спитав він. Коли ви й так тут? Ці слова Повнотою визначили становище Жана Вальжана і пробудили його від його замріяння. Вони почали радитись. Насамперед сказав фошлеван Ні ви, ні мала не повинні виходити з цієї кімнати. Один крок у сад, і ми загинули. Це правильно. Пане Мадлен, провадив фошлеван далі. Ви потрапили до нас у дуже добру, тобто дуже погану хвилину. Одна з цих дам серйозно занедужала, і тому нами вони цікавитимуться небагато. Вона, здається, навіть помирає, за неї проказують довжелезні молитви. Всі вони заметушились і заклопотані. Та, що кінчається, свята жінка. Власне, всі ми тут святі. Вся різниця між ними і мною полягає в тому, що вони кажуть наша келія, а я кажу Моя мотика. Зараз читатимуть відхідну. А потім правитимуть панахиду. Сьогодні ми можемо бути спокійні тут, а за завтра я вже не відповідаю. Але ваша хатина стоїть у западанні стіни, прихована тими руїнами, і з монастиря її не видно. зауважив Жан Вальжан. І до того ж черниці ніколи не підходять сюди. Ну. Знак питання після цього слова означав Мені здається, Тут можна ховатися. Фошлеван і відповів на запитання Але тут дівчата. Які дівчата? Фошлеван розкрив рот, щоб пояснити свої слова, коли вдарив дзвін. Черниця померла, сказав він. Це похоронний дзвін. І він подав знак Жану Вальжану, щоб той прислухався Дзвін вдарив ще раз. Це дзвін по душі, пане Мадлен. Тепер вони дзвонитимуть щохвилини протягом 24 годин, поки тіло не винесуть з церкви. Вони, бачте, граються. Під час перерви досить буває, щоб покотився м'яч, і вони зараз же біжать сюди і винешпорять скрізь, хоч це їм і заборонено. Чисті дияволята ці херовими. Які. не зрозумів жан Вальжан. Та дівчата ж, вони вас швидко викриють, будьте певні. І почнуть кричати Чоловік, чоловік. Сьогодні, правда, небезпеки нема, ніяких перерв не буде. Цілий день вони віддадуть молитвам. Чуєте дзвін? Я казав вам, що дзвонитимуть щохвилини. Це похоронний дзвін. Я розумію тепер, сказав Жан Вальжан. Ви говорите про пансіонерок. І подумав це забезпечило б виховання та освіту козети. Отуди. Вигукнув фошлеван. не про дівчат. Вони пискотітимуть, а потім кинуться тікати. Тут кожен чоловік, мов зачумлений. Ви ж бачите, мені прив'язують на ногу бубонець, неначе я хижак якийсь. Жан Вальжан глибоко замислився. Цей монастир врятує нас. пробурмотів він і вголос додав Правда ваша, найважче буде залишитись тут. Ні, заперечив фошлеван. Вийти звідси. Жан Вальжан почув, як уся кров прилила йому до серця. Вийти? Так, пане Мадлен, щоб увійти сюди знову, вам доведеться вийти. І після нового удару дзвона фошлеван пояснив Не можна, щоб вас знайшли тепер тут. Звідки ви з'явились? Для мене, бо я вас знаю, ви впали з неба. Але черниці вимагають, щоб людина увіходила в двері. Раптом почався досить складний передзвін. «А!», – сказав Фошлеван. То скликають матерів гласних. У них завжди відбувається засідання капітулу, коли хтось умре. Померла вона на світанку, і майже всі помирають на світанку. Але хіба не можете ви вийти тим же шляхом, яким увійшли? Я, знаєте, не розпитую вас. Але скажіть, як ви потрапили сюди? Жан Вальжан зблід. Сама думка вийти знову на ту страшну вулицю викликала в нього дрож вибратися з лісу, де повно тигрів, і чути пораду друга повернутися назад. Жан Вальжан уявив собі, що в кварталі повно поліції, що агенти її стежать на вулицях, що скрізь розставлені караули що жахливі кулаки простягаються до його коміра, що сам жавер, може, чатує на перехресті. Це неможливо. сказав він. Вважайте, що я впав з неба, батько Фошлеван. Та я так і вважаю, відповів Фошлеван. Мені ви можете нічого й не казати. Бог, ймовірно, взяв вас своєю рукою, щоб ближче придивитись до вас, а потім пустив. Він хотів тільки опустити вас у чоловічий монастир та помилився. О. Знову дзвонять. Це для того, щоб воротар ішов повідомити муніципалітет, а ті прислали сюди лікаря засвідчити, що вона дійсно умерла. Така вже тут церемонія при смерті. Наші милі дами не дуже то люблять ці відвідини. Лікар же ні в що не вірить. Він підіймає покривало. Іноді навіть іще щось. Ач як вони кваплюються з повідомленням на цей раз. Чого воно? А ваша дівчинка все спить? Як її звуть? Козета. Це ваша дочка? Або вірніше ваша внучка? Так. Їй вийти звідси буде легко. Тут у мене є хвіртка, яка виходить у двір. Я постукаю, воротар відчинить. На спині у мене буде мій тіш, а в ньому мала. Я вийду. Батько Фошлеван піде своїм кошем. Це зовсім просто. Ви скажете їй сидіти спокійно, вона буде під брезентом. Я віднесу її до одної моєї старої приятельки на вулиці Шменвер, що торгує фруктами. Вона глуха і в неї є маленьке ліжко. Я покричу їй на вухо, що це моя племінниця, і попрошу залишити її до завтра. Потім мала повернеться сюди разом з вами. Бо я приведу таки вас сюди. Це неодмінно треба зробити. Але як вам звідси вийти? Жан Вальжан похитав головою. «Або ніхто не бачив мене, батько Фошлеван. Вся штука в цьому. Спробуйте спровадити мене звідси як козету, в коші і під брезентом. Фошлеван почухав собі вухо середнім пальцем лівої руки, що означало в нього серйозне замішання. Новий передзвін. Урвав їхні думки. Лікар пішов, пояснив фашлеван. Він подивився і сказав, що вона померла. Добре, коли лікар підпише перепустку на рай, тоді похоронне бюро присилає труну. Якщо це мати, її вбирають матері, якщо сестра сестри. Після того я забиваю труну. Це становить частину моїх обов'язків. Кожен садівник трохи гробокоп. Її поставлять у кімнаті при церкві, що виходить на вулицю, і куди з чоловіків може увіходити тільки лікар. Я виключаю факельника і себе самого. В тій кімнаті я забиваю гвістками труну. Потім з'являються факельники. І поїхали. Ось як виряджаються на небо. Привозять порожній ящик і відвозять його з чимось усередині. Таке воно те поховання. Де профундіс, як молитві. Промінь сонця, падаючи згори, освітлював обличчя заснулої козети, яка спала з напіввідкритим ротом, і скидалася на ангела, що впивається світлом. Жан Вальжан став дивитися на неї і не слухав більше фошлевана. Те, що тебе не слухають, не є приводом для мовчання. Старий садівник балакав собі далі. Я, мурию, на вожірарському кладовищі. Це кладовище, нібито збираються закривати. Воно дуже старовинне, не підлягає загальним правилам, не має форми і незабаром подасть у відставку. А шкода, бо воно зручне. Там у мене є приятель, батько матієн гробокоп. Тутешні черниці мають одну пільгу, їх одвозять на кладовище смерком є спеціальне розпорядження префектури. Але скільки ж подій з учорашнього дня? Мати розп'яття вмерла, а батько Мадлен похований. докінчив, сумно всміхаючись Жан Вальжан. Фошлеван підхопив ці слова А й правда. Якби ви лишилися тут назавжди, то це було б справжнє поховання. Дзвони вдарили четвертим способом. Фошлеван поквапливо зняв з цвяха свій наколінник з бубонцем і застебнув його на нозі. На цей раз кличуть мене мати стоятелька. Ну, ось і вколовся пряшкою. Не рухайтеся, пане Мадлен, і чекайте на мене. Будуть новини. Схочете їсти, є тут вино, хліб і сир. І він вийшов з хатини, приказуючи Іду, іду. Жан Вальжан бачив, як він ішов через сад, поспішаючи, скільки дозволяла його крива нога, і скоса поглядаючи на свою бахчу. Менше ніж через десять хвилин, розполохавши дорогою своїм бубонцем усіх черниць, він обережно постукав у двері і дістав у відповідь сказане ласкавим голосом І навіки вічні, тобто можна. Ці двері вели до приймальні, призначені спеціально для садівника, коли він мав якісь справи. Приймальня була поруч із залою засідань капітулу. Настоятелька, сидячи на єдиному в кімнаті стільці, дожидала фошлевана. Розділ другий ФОшлеван натрапляє на труднощі. Схвильований і врочистий вигляд. Властивий у критичних обставинах певним характерам і певним професіям, зокрема священникам, і ченцям та черницям. Коли Фошлеван увійшов у приймальню, обидва ці вирази заклопотаності були на обличчі настоятельки, цієї чарівної і вченої матері інокентії, завжди такої веселої. Боязко вклонившись, садівник зупинився на порозі. Настоятелька Перебираючи чотки, підвела очі і промовила А, це ви, батько Фован. Так у монастирі завжди скорочували його прізвище. Фошлеван уклонився знову. Я вас покликала, батько Фован. Я тут, преподобна мати. Мені треба поговорити з вами. І мені теж, відповів Фошлеван з відвагою, яка лякала його самого. Я маю дещо сказати преподобній матері. Настоятелька глянула на нього. А ви маєте повідомити мене про щось? Попросити. То кажіть. Старий Фошлеван, колишній сільський нотар, належав до категорії селян з Апломбом. Спритна темнота це сила. Її не бояться і ловляться на неї. До Фошлевана. Який прожив у монастирі трохи більше як два роки, ставилися у братстві з симпатією. Завжди сам, тільки з своїм садівництвом він мимоволі став цікавим. Не наближаючись до всіх цих закутаних у вуалі жінок, він спершу бачив перед собою тільки якесь мерехтіння тіней, потім, придивившись уважніш і здогадуючись, він надав тілесних форм усім цим привидам. І мертві віджили для нього він був неначе глухий, що добре бачить, і сліпий, що має загострений слух. Він навчився розрізняти значення різних ударів дзвона, і кінець кінцем, у загадковому, мовчазному монастирі для нього не існувало більше секретів Сфінкс виказав йому на вухо всі свої таємниці. Але, знаючи все, фошлеван удавав. Ніби не знає нічого. В цьому і полягало його мистецтво. Всі в монастирі вважали його за дурня велика заслуга в релігії. Матері гласні складали Фошлеванови чималу ціну то був цікавий німий він викликав довір'я до себе. До того ж він додержував правил і виходив з своєї хатини тільки тоді, коли цього вимагали потреби саду та городу. Таку скромну поведінку ставили йому за заслугу, а він же ж усе таки спромігся змусити проговоритися двох воротаря в монастирі, від якого знав подробиці про приймальню, і гробокопа на кладовищі, який розповів йому, як ховають матерів і сестер. Отож з черницями він був обізнаний з двох боків з боку їхнього життя і з боку їхньої смерті. Він, проте, не зловживав своїм знанням братство шанувало його, старий, кривий, сліпий, може, й глухий трохи, скільки якостей. Замінити його було б важко. З упевненістю людини, яка знає, що її шанують, Фошлеван звернувся до настоятельки з дещо невиразним і дуже глибокодумним селянським словом він довго говорив про свій вік про свої хвороби, про тягар років, який через неміч збільшується для нього вдвоє, про дедалі складнішу роботу садівника, про великі розміри саду, про безсонні ночі, як од остання, коли доводилось укривати дині на бахчі, тому що світив місяць. На закінчення фошлеван сказав, що має брата. Настоятелька поворухнулася брата дуже немолодого. Настоятелька ворухнулася заспокоєно, що, якби дозволили, цей брат міг би оселитися з ним і допомагати йому, що брат той прекрасний садівник і був би для монастиря кориснішим за нього, що в противному разі, відчуваючи себе слабким і нездатним добре працювати, він, на превеликий жаль, змушений буде кинути свою службу і піти, і що у брата є внучка, яку він приведе з собою. І яка, по заповітах Божих, виховуватиметься тут, і хто знає, чи не стане колись черницею. Коли він скінчив, настоятелька перестала перебирати чотки і спитала, Чи зможете ви дістати міцну залізну штабу на сьогоднішній вечір? Навіщо? замість важеля. Зможу, преподобна мати. відповів фошлеван. Настоятелька. Не сказавши більше ні слова, підвелася стільця і пройшла в сусідню кімнату, залу засідань капітулу, де, мабуть, зібралися матері гласні. Фошлеван залишився сам.